Вітаю всіх, хто дивиться Суспільне. Тема дня в ефірі. У Полтаві у зв'язку з карантином не працюють ринки, торгові центри, ресторани, салони краси, спортивні клуби. Як ці зміни вплинули на ринок праці в місті та районі, та як знайти роботу під час карантину? Це допоможе з'ясувати гість нашої студії Петро Петренко, директор Полтавської міськрайонної філії Полтавського обласного центру зайнятості. Доброго дня. Доброго дня. Петре Петровичу, яка зараз ситуація в Полтаві із безробіттям? На даний час статус безробітного мають близько 3,5 тисяч осіб. Реєстрація, згідно спрощеного порядку, близько 100-120 громадян за день. Тобто це більше, і ця сума, ця цифра набагато більше, ніж до початку карантину? Звичайно. Звичайно. За час карантину ми зареєстрували і надали статус безробітного близько 1000 осіб. Зрозуміло, що не всі втратили роботу завдяки, так би мовити, карантину, але все одно ця цифра дуже висока і в порівнянні з минулим роком вона більша майже 1,5 рази. Представники яких професій втрачають роботу з початком карантину? Ну, так як ви вже казали, це в першу чергу сфера спорт-краса. Зрозуміло, це працівники торгівлі. Частина все-таки торгових закладів вона закрилася і немає чіткого розуміння, коли вони зможуть відкритися і в якому режимі це буде. А також роботу втратили ті, хто зв'язані з перевозкою пасажирів. Як ми бачимо, міський транспорт наполовину зупинився, сполучення з районом і внутрі обласне, чим і внутрі державне, також зупинилося, тому ці люди на даний час без роботи. Також не зрозуміло, наскільки це затягнеться. І, на жаль, також постраждала наша сфера виробництва. Немає замовлень від іноземних партнерів. Виробництво зупинили, і людей ви змушені звільняти, хоча б частину, але звільняють. Оскільки... Про які саме підприємства ви говорите? Ну, в першу чергу, зверталася до наш автоагрегатний завод, торговий дім, який змушений був частину працівників звільнити. Знаємо, ще по деяких підприємствах готується наказ про звільнення. Керівництво, звичайно ж, намагається залишити, зберегти штат працівників, але не у всіх є фінансова спроможність це зробити. Тому частину людей звільняють. Людей переважно звільняють, чи вони пишуть заяви за власним бажанням, щоб знайти іншу роботу, де є зарплата? Дивлячись як. Справа в тому, що сфера послуг практично вся зупинилася. Тому знайти в ній роботу досить важко. Люди, які працювали роками, можливо, десятиріччями, яких професійний досвід великий, але саме в цій сфері важче знайти роботу. З іншого боку, деякі підприємства, які підвозили працівників із районів області, переформатувалися на пошук працівників в Полтаві. Адже підвозу зараз немає і можливості це робити у підприємств також немає. Ну, в зв'язку з певними обмеженнями. Тому частина працівників на районах області вони втратили роботу в Полтаві, а з іншого боку виробництво не зупинилося. Це харчова продукція наша. Вони змушені були дуже швидко шукати працівників в Полтаві. Мова йде не про одного, двох чи десять людей. Це віддалені районні центри, ну, чи близькі до Полтави? І віддалені, і близькі. Маршрут одного з підприємств пролягав на 60 км від Полтави. Одну зміну працівники вони збирали по дорозі, і іншу зміну вони розвозили. Тому от мова йде про те, що ці люди зараз не мають змоги добиратися на роботу, підприємство також не має змоги їх забирати. Тому ці зміни були замінені мешканцями Полтави. Чи мають право люди, які втратили роботу під час карантину, стати на облік служби зайнятості? Звичайно. Звичайно, у цих людей є право. Оскільки, тим більше, вони втратили роботу саме в зв'язку з карантином. Це не бажання родини, це не бажання роботодавця, це мови, які ми зараз бачимо, мови, в яких ми зараз знаходимося. І є спрощений порядок реєстрації, він є на сайті Державної служби зайнятості. Будь ласка, можна ознайомитися і зареєструватися. Для цього потрібно прийти особисто у центр зайнятості? Не обов'язково. Але можна і особисто. Для тих, хто не має змоги електронними засобами зв'язку передати заяви, можна з'явитися особисто. В нас є бланки цих заяв, є розміщена скринька при вході, там вже стіл, зразки заяв, фахівці допоможуть, але по телефону, без фізичного контакту. Але краще це зробити онлайн? Звичайно.
Звичайно, різниці між тим, чи подати заяву власноруч, чи направити її електронною поштою, немає. В будь-якому випадку фахівець буде зв'язуватися в телефонному режимі, і далі спілкування на час карантину буде здійснюватися в телефонному режимі. Усі працівники Полтавської міськрайонної філії служби зайнятості зараз виходять на роботу? Так. Організували дезінфекцію приміщень, організували методи особистого, засоби особистого захисту, підвоз працівників. Яку роботу може запропонувати Полтавська міськрайонна філія служби зайнятості? На даний час робота зв'язана з виробництвом сільським господарством. Ну, сільське господарство – це більше по районах, адже в будь-якому випадку зараз іде посівна кампанія, то ці підприємства не зупинилися. Частина виробництва продуктів харчування в самій Полтаві пропонується, як я вже казав, на заміну тим людям, які працювали із віддалених районів. Нещодавно от головного бухгалтера працевлаштувала людина, от страхова компанія, яка не зупинила свою роботу, якої тільки додавалися роботи, в них було і розширення штату, і невеличка. От людина йшла на пенсію, потрібна була заміна. Тому кількість вакансій, звичайно, зменшилася. Звичайно, зменшилася. Скільки зараз вакансій в Полтаві? Зараз вакансій близько 400. І частина вакансій – це від державних підприємств і установ, де постійний брак працівників. Частина – від приватного сектору. Які це професії? Які професії затребовані? Професії різні. Нещодавно то про охоронці, водії. В будь-якому випадку це ті сфери, які не зупинилися і не зупиняться, адже. Але все-таки кількість вакансій значно зменшилася. І ми розуміємо, що частина підприємств вакансії на час карантину призупинила, повідомивши, що будуть звертатися вже після того, як закінчиться карантин. Нема повного розуміння, в якому стані вони вийдуть із карантину, і які будуть фінансові можливості самих компаній. Якщо людину все ж беруть на роботу, вона знайшла роботу за допомогою служби зайнятості, як пройти співбесіду за таких умов? Варіантів декілька. Варіант перший, найбільш розповсюджений – це телефонний дзвінок. Варіант другий – скайп-співбесіда, менш розповсюджений. І варіант третій, останній – це вже більш детальна співбесіда особиста. Оскільки людина планує вийти на роботу, були проведені попередні перемовини, людина вже фізично добирається до роботодавця, і там відбувається співбесіда. Як передати документи служби зайнятості, щоб стати на облік? Знову ж таки, можна залишити, якщо це оригінали паперові заяв, можна залишити в скриньки, яка знаходиться при вході в міськрайонну філію, але, можливо, через засоби електронного зв'язку. Як я вже казав, копії документів. Так, скан-копія, бо це якісна фотографія на телефон і відправлена через електронну пошту. Зрозуміло, що потім ці документи повинні будуть після карантину надані в оригіналі, але на час карантину процедура максимально спрощена. В цьому і полягає спрощена процедура, тому що документи не оригінали, можна передати через скриньку. Чи якось її ще спростили? Звичайно. Справа в тому, що зараз для надання статусу безробітної і для призначення допомоги по безробіттю потрібно лише дві заяви. Які людина вказує інформацію, але не надає ні копій документів підтверджуючих, виключно ці дві заяви. І з номером телефону, звичайно. Тому реєстрація не потребує зараз підбору підходящої роботи. Звичайно, людину інформують про наявні вакансії, про потреби роботодавців, але питання надання статусу при наявності підходящої роботи зараз не стоїть. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, якщо людина подала ці дві заяви, скільки часу минає, перш ніж її реєструють як безробітну? Якщо заява подана в робочий день, реєструють її в той же день. Якщо заява подана за минулих 3 вихідних дня, надійшло близько 50 заяв. Тому, зрозуміло, ці люди будуть зареєстровані сьогодні. Перший робочий день, наступний за вихідний. Безробітні у Полтаві, Полтавському районі зараз вчасно отримують допомогу від держави? Звичайно. Без затримок? Без затримок, згідно графіку, згідно того, як надходять дані від фіскальної служби. В будь-якому випадку ми дані, які нам подаються в заявах, перевіряємо, і вони проходять верифікацію. Це, звичайно, потребує певного часу, але невелико. Мінімальну допомогу по безробіттю на час карантину збільшили.
повідомляє рядовий портал. Так. Яка це зараз сума? Чому її вирішили збільшити на час карантину? Ну, по-перше, це зараз з 650 до 1000 гривень збільшили. Ну, а чому збільшили? Через те, що все більша частина людей втратила роботу. І це зачепило тих, хто працював нелегально. Аби надати хоч якусь підтримку тим, хто працював нелегально і хто не застрахований, тривалий час не платив внески, бо взагалі не платив внески, до фонду загальнообов'язкового страхування, тому цю суму збільшили. Ця сума залишиться такою ж після карантину, чи вона знову повернеться до 650 гривень після карантину? Цього не знаємо, адже невідомо, в якому стані ми вийдемо з цього карантину. Тому якісь прогнози робити завчасно. Як працевлаштовують під час карантину жителів Волинської області? Про це маємо сюжет наших колег із телеканалу UA Волинь. Давайте подивимося. Серед тих, хто у пошуку роботи – Микола Поліщук. Чоловік розповідає, що повернувся додому з Литви, де працював на будівництві. Нині вирішив працевлаштуватися в Україні. Повернувся за кордону на початку березня. Вже на протязі 3 тижнів я свідомо вирішив залишатися на самоізоляції, тому що так як ситуація така сталася в світі, що нас настигла ця пандемія, розуміючи, що потрібно буде якось заробляти, і тому вирішив звернутися в центр зайнятості, але так як раніше можна було тоді туди прийти, подати документи, то зараз такого вже не можна, тепер тільки через скриньку або через онлайн. Директор обласного центру зайнятості Роман Романюк розповідає, як працюють в умовах карантину. Наші працівники знаходяться на роботі, в приміщеннях, здійснюють обслуговування клієнтів, але без безпосереднього фізичного контакту. Кожна людина, яка має бажання стати на облік центру зайнятості, може сформувати пакет документів, тобто мінімальний пакет документів, який потрібний, це є паспорт, ідентифікаційний код, документи про освіту і трудова книжка. Робить копії, формує це пакетом документів і подає в скриньку, які знаходяться при вході в центр зайнятості. Інший варіант, точно ці ж самі документи сканує і відправляє на електронну скриньку. Далі документи опрацьовують, безробітний електронним підписом підписує заяву. Після цього людині призначають допомогу з безробіття та допомагають із працевлаштуванням. Роман Романюк каже, що буму безробітних нині немає. Шукає роботу за фахом інженер автомобілів Андрій Рибачук. Працював я в Німеччині на демонтажі ліфтів. Воно тільки це починалося, тобто всі рейсові автобуси їздили. Ніякої ще паніки, ажіотажу такого то не було, але сам для себе посидів сам вдома, дружина поїхала до батьків. Через 2 тижні приїхали, тобто все якби нормально, ніяких підозр, ніякого кашлю, нічого в мене такого не було, але перестрахувалися. Видно, що ця епідемія того коронавірусу, вона якби затягується щось надовго, непонятно, потрібно реалізуватися, тобто тут в Україні. До оголошення карантину на Волині було 4 тисячі вакансій, які пропонували роботодавці. Нині їх майже 500, розповідає директор обласного центру зайнятості Роман Романюк. Каже, сьогодні додалися вакансії в агросекторі, актуальною залишається сфера обслуговування. Нам доступно актуальних 480 вакансій, які ми готові запропонувати усім бажаючим, усім охочим. І ми дійсно дня працевлаштовуємо, приблизно це становить 20-30, бувають дні 50 осіб по Волині. Це невелика кількість людей, але ми розуміємо, що сьогодні особливі умови, сьогодні карантин. В основному це напрямки і сфери, звичайно, торгівлі продовольчими товарами, адже магазини працюють, продавців потребують, аптеки так само потребують спеціалістів, мережа заправок, водії для сфери логістики та підвозу тих самих продуктів. Для людей, які не працювали останні півроку, допомога з безробіття становить 650 гривень на місяць. Петре Петровичу, як працюють кар'єрні радники в період карантину? Мають можливість надавати індивідуальні консультації? Звичайно. Телефонний дзвінок. Кар'єрні радники, як працювали, так і працюють з клієнтами індивідуально, але єдине, що це зараз дистанційно. Виключно дистанційно. Телефонні дзвінки як клієнтам, так і роботодавцям. По максимуму зараз співбесіда також от в трьохсторонньому форматі, але в телефонному режимі. Чи пропонує Полтавська міськрайонна філія служби зайнятості дистанційну роботу?
Є така можливість? Зараз, скажімо так, таких вакансій дуже мало. Дуже мало, оскільки більшість тих, хто працював от, в сфері послуг, вони були зав'язані, як приклад, вони були зав'язані на роботу з клієнтом, не дистанційно. І би дуже швидко переформатуватися, і люди не можуть і сам ринок праці. Оскільки де була можливість дистанційно працювати, люди не звільнилися, і люди як працювали, так і працюють. Ви можливо, сказали мало, але ці вакансії, я так розумію, є. Що це за вакансії? Це оператори телефонного зв'язку, так звані кол-центри. Зараз є деякі із компаній пропонують це робити вдома, надаючи службовий номер, надаючи засоби зв'язку. Це частина, це надання бухгалтерських послуг. Знову ж таки, там, хто вагався до карантину, чи працювати з клієнтами, чи працювати віддалено, зараз вибрали виключно віддалену форму роботи і тих своїх працівників, які працювали вживу в офісі, вони перевели на домашній режим. Якщо хтось із безробітних сумнівається, чи починати йому працювати дистанційно, чи ні, розкажіть про переваги дистанційної роботи. Чому плюси, можливо, є якісь мінуси? Поагітуйте. В першу чергу, це робота. Це робота – це заробітна плата. Без роботи залишитися чи написати заяву про звільнення дуже просто. Складніше буде знайти роботу. Якщо хто звертав увагу, то кількість безробітних в Україні збільшується. І невідомо, скільки робочих місць у нас буде, скажімо так, невідомо, скільки робочих місць ми збережемо. Тому питання про конкуренцію за робоче місце, воно нікуди не зникне. По-друге, можливість зараз дистанційно працювати, а комфортні умови, більш-менш комфортний графік роботи. Немає підв'язки до транспорту, немає контакту з людьми в транспорті і таке інше. Це, як мінімум, перші плюси. А далі, коли закінчиться епідемія, у будь-якому випадку відсотки 80 цих людей працюватимуть віддалено. Людям не прив'язано до робочого місця, і буде можливість працювати з дому, з дачі, з будь-якого місця, де є зв'язок. Ваші прогнози, дистанційна робота – це майбутнє. Дивлячись на те, як зараз розвивається ситуація, то, скоріше за все, максимум компаній будуть переводити людей на дистанційну роботу. Ті, хто працював дистанційно, не так відчули вплив от, кризи, епідемії ці, ніж ті, хто працювали виключно з клієнтом. Які види дистанційної роботи зараз доступні у Полтаві, в області і, можливо, стане доступними в майбутньому? А чим саме займатися можна дистанційно, перебуваючи вдома? Копірайтери, наприклад? Ну, звичайно, ну, це інформаційна сфера. Вона вже тривалий час дистанційна, і ні для кого не є дивиною, що видання можуть бути полтавське, київське, а головний редактор десь на Волині, чи взагалі на іншій точці планети. Головний зв'язок і командна робота. Сфера надання інформаційних послуг – це сфера бухгалтерських послуг, частина юридичних послуг може бути переведена на дистанційну роботу. Там, де комунікацію з клієнтом можна перевести на скайп-зв'язок, на телефонний зв'язок. Освітній портал, який запрацював із початку року, він себе виправдав? Він зараз допомагає вирішити ситуацію з безробіттям? Скільки зараз курсів доступні? Ну, дивіться, по-перше, портал був запущений, як то кажуть, як тестова платформа, спробувати, наскільки все це запрацює. Запрацювало. Як мінімум, це і освітній портал, і десь інформаційний портал. І є частина питань, які можна прослухати, подивитися і не шукати, де почитати, де є роз'яснення, які роз'яснення і таке інше. Тому я вважаю, що портал запрацював. Єдине, що з закінченням епідемії ми надіємося, що портал буде трішки переформатовано в сторону от, саме навчання людей тим професіям, які передбачають дистанційну роботу. Чекаємо, скажімо, курси з програмування і таке інше. Коли ми зустрічалися з вами на початку року, ви говорили, що найбільш затребувані курси – це як почати вести власну справу. Звичайно. А на даний момент, які найбільш затребувані? Приблизно що дивляться і слухають. Приблизно те саме, так.
через те, що ми розуміємо, що частина робочих місць у нас втрачена назавжди. Тому люди, які працювали в певних компаніях, які бачать, що компанії на грані банкрутства або на грані закриття, вони розуміють, що після закінчення карантину, після закінчення цієї епідемії, вони можуть залишитися без робочого місця. Тому багато хто з тих людей орієнтується на відкриття власної справи, щоб не залежати від компанії чи від інших яких чинників. Така людина, працюючи сама на себе, більш може себе захистити. Із початком карантину з'явилося в інформаційному просторі таке поняття, як часткове безробіття. Поясніть, будь ласка, що це мається на увазі? В першу чергу, це скорочення виробництва в зв'язку з карантином. Переведення працівників на неповний робочий день чи неповний робочий тиждень. Ні для кого не секрет, що виробництво, масштаби виробництва, обсяги виробництва зменшились навіть у нас в Полтаві. Нема замовлень, немає. Якщо є замовлення, то є певні проблеми з транспортуванням, з перевезенням. Це і митниця, і кордони, і різні, скажімо так, різні заходи безпеки в різних країнах. Тому от часткове безробіття, на жаль, це явище, до якого ми знову повертаємося. На вашу думку, людям, які із цим зустрілися, із частковим безробіттям, як поводитися? Триматися за роботу, де їм оплачують неповний робочий день, чи все-таки звільнятися і звертатися в центр зайнятості? В будь-якому випадку, як я вже казав, звільнитися можна завжди. Але повернутися на цю роботу не завжди виходить. Не завжди виходить. Тому все-таки робота, яка б вона не була, чекаємо закінчення карантину, не може бути вічністю, не може бути, надіємося, він не буде десятиліттям. Тому повернутися на роботу, а краще з неї взагалі не звільнятися. Міністерство охорони здоров'я України сьогодні рекомендувало до 12 травня продовжити карантин в Україні. Такі рекомендації. Десь логічно правильно. Це травневі свята. Щоб закінчилися свята, крім того, свята ми всі розуміємо, що це масове скупчення людей, тому з іншого боку ми маємо економіку, яка повинна все-таки працювати. Товариство Червоного Хреста України підготувало рекомендації, як поводитися, якщо ви відчуваєте погіршення самопочуття. Давайте подивимося. Якщо ви відчуваєте, що захворіли, дотримуйтесь таких рекомендацій. При чханні та кашлі прикривайте рот і ніс серветкою, медичною маскою чи рукою у ліктьовому згині. Одноразову серветку важливо відразу викинути та помити руки з милом або обробити спиртовмісним антисептиком. Якщо ви погано почуваєтесь, важливо залишатись вдома. Повідомте свого сімейного лікаря та дотримуйтесь його рекомендацій. Але якщо у вас підвищена температура, кашель, важко дихати, тобто ваш стан ускладнився, якнайшвидше зверніться за медичною допомогою. Обов'язково розкажіть про маршрут ваших поїздок, якщо погане самопочуття з'явилось під час чи після подорожі. Бережіть себе! Петре Петровичу, у нас залишилося 2 хвилини ефірного часу. Які ваші прогнози? Як зміниться ринок праці у Полтаві після карантину? По-перше, на жаль, ми втратимо частину робочих місць. На жаль, це вже реалії. Яким чином певні підприємства чи роботодавці вийдуть із карантину, ми не знаємо. Друге, це як швидко відкриються кордони України і інших держав для тих, хто працював сезонними, хто сезонно працював за кордоном. Ці люди зараз в Україні, вони також будуть шукати роботу. Тому один із прогнозів, який озвучувало Міністерство економіки, це збільшення кількості претендентів на одне робоче місце. А там поживемо, побачимо. Поки що прогнози не надто оптимістичні. Що не дивно в цій ситуації, так? Дивлячись на ситуацію сусідніх з нами європейських країн, то ми розуміємо, що ми в даному випадку нічим не краще. Ця тенденція, вона загальна для всіх. Скорочення виробництва, скорочення робочих місць. Коли зрозуміємо ситуацію, будемо думати про те, як її вирішити, як поліпшити. Правильно розумію? Само собою. Дякую вам за розмову, дякую, що знайшли час для нашої зустрічі. На цьому маємо завершувати. Сил вам і натхнення. Бажаю 36,6. Взаємно, дякую, що запросили.
Завжди радий з вами працювати. Про пошук роботи під час карантину говорили з директором Полтавської міськрайонної філії Полтавського обласного центру зайнятості Петром Петренком. Будьте з нами, дивіться Суспільне телебачення. На все добре.